Доброго ранку, друзі. Традиційно ці порі ми повертаємося до вас і вже не самі, як ми сьогодні говорили. Сьогодні Міжнародний день прав людини. З цього приводу до нас завітала Діана Швардак, регіональний представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую за запрошення. Скажіть, будь ласка, нам що ж це за свято? Коли його почали відзначати і з якої нагоди? Ну, сьогодні в нас досить вагоме свято історичне. 70 років тому назад була прийнята загальна декларація прав людини Генеральної асамблеї ООН у 1948 році. І це є вагомий документ, який революційний, який базується на 30 статтях, на тому, що визнаються права всіх людей рівними. Він перекладений більше, ніж на 350 мов, ухвалений більше, ніж у 90 конституціях. Тобто, ну, це досить вагоме історичне свято на сьогоднішній день у нас. Знаємо, що напередодні цього дня в Києві були святкування, відзначення, конференції. Які взагалі заходи проводять до цього дня, приурочують? Так, 3 грудня, напередодні святкування Міжнародного дня прав людини, був форум за сприяння секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, який взяв участь і президент України Петро Порошенко, взяв участь голова Верховної Ради Парубій, і наголосили на тому, що дійсно це є вагомий документ, загальна декларація з прав людини. От ми знаємо, що у нас в країні є інституція Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Розкажіть, будь ласка, що взагалі таке, що воно собою являє? Ну, Уповноважений Верховної Ради України з прав людини – це є орган Верховної Ради, який здійснює парламентський контроль за дотриманням конституційних прав та свобод людини і громадянина. Сферою застосування закону України про Уповноваженого Верховної Ради з прав людини – це є відносини, які виникають між громадянами та державними органами влади, між органами місцевого самоврядування, їх посадовими особами. Задля ефективної функції здійснення повноважень уповноваженого існують регіональні представництва, які функціонують у кожній області, і їх координує представник уповноваженого на місцях. От про регіональне представництво розкажіть нам, будь ласка, яка його діяльність, чим взагалі займається? Регіональне представництво має досить обширні повноваження згідно положень про представників Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, але я думаю, що телеглядачам буде набагато цікавіше, якщо я зараз буду наводити приклади діяльності представництва. Хочу розповісти про Виноградівський геріатричний пансіонат, а саме відділення хоспісу. Це був українсько-польський проєкт, в який було вкладено 12 мільйонів євро. І це один з найкращих хоспісів у Європі, і він знаходиться на території Закарпаття. Це для мене досить важливо. І проблема в тому, що там зараз панує бюрократія. Під час моніторингового візиту ми з'ясували, що хоспіс підпорядковується Міністерству соціальної політики. Але паліативна допомога надається закладами охорони здоров'я згідно наказу Міністерства охорони здоров'я. Тому виходить, що пацієнти порушуються їхні права, так як належно, вони не можуть отримати медичну допомогу, так як ліцензію на препарати, психотропні препарати групи А заклад отримати не може, так як він підпорядковується Міністерству соціальної політики, а не Міністерству охорони здоров'я. Тому це, напевно, на сьогоднішній день одне з тих питань, яке турбує секретаріат Уповноваженого Верховної Ради України, це з останніх перевірок. Ще хочу наголосити на тому, ще 2 тижні тому назад ми проводили моніторингові візити щодо порушення прав людей з внутрішньопереміщених осіб, так як ви знаєте, що вони мають право на голосування, але, на жаль, їхні політичні права порушені, так як на сьогоднішній день у державі не існує механізму,
який би врегулював їхнє виборче право. Тому зараз теж секретаріат уповноваженого буде займатися врегулюванням порушення політичних прав внутрішньопереміщених осіб. Угу. Це те, що з останнього. А якщо говоримо про Виноградівський хоспіс, скажіть, які є шляхи вирішення цієї проблеми, чи є вони поки що у нас взагалі? Ми надали рекомендації Міністерству соціальної політики про те, що акти реагування, про те, що потрібно передати в підпорядковування Виноградівський геріатричний пансіонат, тобто саме відділення хоспісу, паліативне відділення, до Міністерства охорони здоров'я. Тому що в такому випадку, як відбувається це зараз, не може бути, бо відбувається порушення прав людини. Іде повна бюрократія. А стосовно внутрішньопереміщених осіб? Які там будуть шляхи? Ми будемо вносити пропозиції до уряду від уповноваженого. От мене цікавить, в яких ще галузях взагалі найчастіше можете з власного досвіду, з власних спостережень сказати, що порушуються права людини? Це, напевно, соціально-економічні права. Ну, які приклади? Це найбільше те, що найчастіше я зустрічала в Закарпатті. Ну, в основному під час виїзних прийомів громадян, тому що ви знаєте, що ми намагаємося бути доступними до всіх. І найбільше те, що я зустрічаю, це соціально-економічні права порушені. Угу. Розкажіть, будь ласка, про прийоми громадян. Наскільки часто вони проходять, де проводяться, що люди розповідають під час них взагалі, от з якою метою вони йдуть? Ну, вони йдуть з метою, з надією на те, що ми допоможемо вирішити їхні проблеми. Дуже часто ми проводимо, я намагаюся якнайчастіше проводити виїзні прийоми громадян, тому що ви розумієте, що це набагато ефективніше, так, ніж сидіти на місці. В основному, з якими питаннями звертаються, то це, як кажу, соціальні питання, це земельні питання. Ну, воно зараз все в процесі. Угу. Ще от щодо інспекції чи прийому громадян, не знаю, скеруйте, як правильно назвати, в Ужгороді знаємо, що були, де тримали в тюрмах. Тюрма чи СІЗО просто? Ув'язнених тримали, так, ув'язних. В СІЗО. Угу. Розкажіть, от, що там дивилися, чи обстежували умови, чи взагалі чим там займалися? Ну, по-перше, конкретно що? Тому що я проводила виїзний прийом громадян і виїзний прийом ув'язнених в СІЗО, і ми проводили моніторинговий візит в СІЗО. То саме конкретно, от візит, що вас, напевно, цікавить. Все ж таки, чи належні умови утримання і так далі, чи слідкувала за цим? Ви знаєте, це не можна обґрунтувати в двох реченнях, тому що ми підготували звіт і акти реагування на Міністерство юстиції, в якому описали всі недоліки, які є в СІЗО. Це і умови тримання, це і надання медичної допомоги, і харчоблок. Тобто це величезний перелік звіту, який надано Міністерству, рекомендації надані Міністерству юстиції щодо усунення цих недоліків, які є на сьогоднішній день у нас в СІЗО. От наскільки взагалі важливо в Україні, щоб права людей і права громадян не порушувалися, з вашої точки зору? Та не те, що не порушується. Взагалі навіть мови не може бути про те, що права людей можуть порушуватися. Права надані згідно Конституції, тому навіть мови не може бути про те, що вони можуть порушуватися. Угу. От скажіть, будь ласка, з вашого досвіду, в загальному, чи знають українці про свої права? Бо зазвичай нас ставлять перед якимось обов'язками, а чи можемо ми довести щось самостійно? Чи зазвичай просто до вас звертаються і просять допомоги? Ви знаєте, на рахунок Закарпатці я можу сказати, що вони дуже свідомі, вони дуже добре знають, як захистити свої права, вони знають механізми і інструменти, як можна захистити свої права, в тому числі і звернення до повноваженого, до поліції, до суду. Тому я можу сказати, що саме свідомість закарпатців на рахунок захисту своїх прав людей є досить високою. От крім от таких, от ви розказували про прийоми громадян, як ще інформувати людей про їхні права? Можливо, якісь заходи додаткові проводити? Чи взагалі проводяться вони в нас в регіоні? Проводиться маса заходів дуже багатьма державними органами влади, в тому числі і юстицією, і секретаріатом уповноваженого, і обласною радою. Тому не можу сказати, що ми не намагаємося донести до людей, яким чином вони можуть захистити свої права людей.
Ми вам дуже дякуємо за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що в нас в гостях сьогодні була Діана Швардак, регіональний представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатській області. Дякуємо ще раз вам. Сподіваємося, недорозово побачимось в нашій студії. Прощаємося з гостею, але не прощаємося із вами. Буквально за кілька хвилин знову ж таки повернемось.